Сьогодні починаємо ще одну наступну тему, так, ще один клас. Ще один клас бінарних відношень, які мають дуже важливе значення, це відношення часткового порядку. Ми спочатку визначимо, яке нам говорить. Ми знову розглядаємо бінарне відношення R, задане нам множині A. Ми кажемо, що бінарне відношення R на множині A є відношенням перед порядком, якщо воно рефлексивне і транзитивне. Передпорядок. Або його ще називають квазіпорядок. Якщо наше відношення R є рефлексивним, а транзитивним. Чому ми кажемо, що це передпорядок? Тому що наявність цих двох умов ще нам не дозволяє порівнювати елементи поміж собою. А скажімо, якщо ми додамо до передпорядку вимогу симетричності, то взагалі подержимо відношення еквівалентності. Тобто можна в різні боки рухатися. Ми кажемо, що відношення R є частковим порядком. Якщо воно є рефлексивним, антисиметричним і транзитивним. Часткові порядки є певним узагальненням відношення більше або дорівнює, або менше або дорівнює. І дуже часто їх взагалі позначають ось цим символом, ну, розуміючи, що то є не порівняння чисел, а порівняння якихось інших об'єктів. Ось. Так, ну і, мабуть, сюди ще повернусь. Відношення R називається строгим порядком. Якщо воно є ірефлексивним та транзитивним. Тобто рефлексивність у нас вимагає наявність рівності між об'єктами, і рефлексивність вимагає непорівнюваності об'єкта між собою, і одразу. Щоб ви не прохолоджувалися. Лемма. Якщо у вас відношення є ірефлексивним і транзитивним, то воно є асиметричним.
дивіться. Ну, я знов наголошую, що в мене буде багато того, що я буду казати, що ви довели самостійно. Якщо ви це зможете довести самостійно, то у вас все добре. Якщо ви зможете, то у вас не все добре. Ось. А якщо в мене є частковий порядок, або складний порядок, множину А, на якій задане оцей частковий або строгий порядок R, ми будемо називати впорядкованою множиною. Або частково впорядкованою множиною. Цей термін використовується настільки часто, що для нього винайшли скорочення. Ось. Якщо будете читати англійську Вікіпедію, то посадь. Це саме частково впорядкована множина. Тобто довільна множина, на якій визначається частковий порядок, якщо ви фіксуєте цей порядок, вона стає частково впорядкована. Все просто. Приклад. Ми всі ці приклади вже неодноразово бачили. От я спочатку почну з екзотичного прикладу. Розглянемо ось таку множину. Що це за множина? Це булан чого? Що таке із зірочкою? Замикання множини. Замикання усього. Тобто множина всіх можливих слів. У нас так є шарматан. Чого тут матан? Там була така зірочка, відходить, була верхня реальна. Там була ще зірочка знизу, мабуть. У нас верхні та нижні грані позначаються інакше, через півгодини побачите речі. Ні, коли ми йдемо про дискретну математику, у нас зірка – це зірка клініки. Це замикання множини, або замикання відношення, або замикання довільного об'єкту усіма можливими транзитивними шляхами. Тобто це множина всіх підмножин, множини всіх слів, тобто це множина всіх формальних мов. Ну, такі речі ви повинні читати. Я би щось таке і робив, ви кажете, та, це множина всіх формальних мов. Задамо певне відношення пі, яке полягає в тому, що мова L1 знаходиться у відношенні пі з мовою L2, тоді не тільки тоді, коли існує переклад довільного тексту з мови L1 на мову L2. Що ви можете сказати про таке відношення? Буде воно рефлексивним? Ну, чи існує переклад з української на українську? Ні. Що значить ні? Ні. Ви нічого не робите, бац, переклад є. Звісно, це відношення рефлексивне. Чи буде це відношення транзитивним? Так. Да. Ну, якщо існує переклад з L1 на L2, а потім з L2 на L3, ну, двічі застосовуєте, одержуєте переклад з L1 на L3. Ну, так. Це відношення є транзитивним. Чи буде це відношення симетричним? Так. Можливо. Ну, скажімо, з української на англійську я можу перекласти і навпаки можу, так? А ось C++ на українську я можу перекласти, а ось навпаки вже дуже складно. Але не для всіх текстів. Бачиш? Довільного.
10 днів. Не кожен текст української мови можна записати мовою C++. Тобто це відношення не буде симетричним. І не буде антисиметричним чи асиметричним. Бо існують приклади, як прикладів в обидва боки, так і прикладів лише в один бік. Тому це відношення є просто перед порядком. Воно має рефлексивність, воно має транзитивність, а із симетричністю ми нічого не можемо сказати. Ну ось на таких прикладах сам Глушков пояснював дискретну математику своїм студентам. Чого ще? Ніхто не знає, хто таких. З винахідників кібернетики на нашій території. Ось. Розглянемо множину дійсних чисел і відношення менше або дорівнює, класичне відношення менше або дорівнює на цілих числах. На цілих, не дійсних числах. Що це буде? Це частковий порядок. Це, звісно, це частковий порядок. Воно рефлексивне. Тому що число завжди менше або дорівнює самому собі. Воно антисиметричне, якщо x менше або дорівнює y, а y менше або дорівнює x, то x дорівнює y, інакше не може бути. І воно, звісно, транзитивне. Тобто це в нас буде частковий порядок. Звикайте до скорочення. Усім завжди влом писати частковий порядок, пишуть чп. А якщо я розгляну множину дійсних чисел і відношення строго менше. Це буде строгий порядок. Тому що ми виключили рефлексивність, воно ірефлексивне і ну, залишилось транзитивне. Ну і ось на цьому прикладі вже можна побачити, якщо ви берете частковий порядок і виключаєте діагональ, тобто виключаєте всі можливі рівності, ну, те, що залишиться, буде строгим порядком. А якщо ви берете строгий порядок і додаєте діагональ, ну, одержите частковий порядок. Тобто властивості порядки, вони дуже пов'язані між собою. Це, взагалі кажучи, ну, один математичний об'єкт із різними формами представлення. Тобто візьмемо звичайний булеан. І відношення на строгого включення. Що це буде? Частковий порядок. Звісно, частковий порядок. Якщо можливо рівність. А якщо я візьму булеан? Строгий включення. От не треба так казати. Бо потім я тобі намалюю щось таке, що ти скажеш, ну, звісно, це строгий порядок, а ні. І будеш доводити. Але це, звісно, строгий порядок. Ну, четвертий приклад, я лише нагадаю. Ми його розглядали поза минулої лекції. Так? Якщо ми беремо цілі числа і відношення подільності, тобто воно пов'язує числа, з яких одне ділиться на інше. Ну, конкретно, перше ділиться на друге. Ну, це буде частковий порядок, ми це доводили саме тоді. Показувало, що не рефлексивне, антисиметричне і транзитивне. Ось. Якщо ви щось обдумуєте про часткові порядки, завжди майте на увазі ці два випадки. Бо воно буде дуже схоже або на все, або на ось це. Ті відмінності ми про них ще поговоримо. Але властивості буде зберігатися з цих двох відношень. Так. Що ще буде зберігати? Є дуже важлива нотація. Але щоб її пояснити, спочатку запишемо. Перше. Якщо у вас R – це частковий порядок на множині A.
То що можна сказати про обернене відношення? Що вам каже математичний матеріалець? Строгий порядок. Ні, це частковий порядок. Ну як може обертання виключити рефлексивність? Що АС-А, що АС-А, що так, що так. Ні, обернене відношення також буде... Частковим порядком намноження А. Тому якщо в мене є відношення менше або дорівнює, і відношення більше або дорівнює, ну це обернені один до одного відношення, якщо одне є частковим порядком, то й друге є частковим порядком. Твердження доведі самостійно. Так равно обернено – це равно? Так. Ну, але равно не є частковим порядком. Ну. Це є відношення еквівалентності. Відношення еквівалентності є симетричним, ну, і воно співпадає із своїм оберненням. А, так ось. Коли я для часткового порядка пишу, А знаходиться у відношенні R з B. За домовленістю, те, що стоїть зліва, вважається менше. А те, що стоїть справа, більше. Тобто А є. Оце є менший елемент, а оце є більший елемент. Тобто, скажімо, коли я розглядаю множину дійсних чисел і відношення більше або дорівнює на ньому, і пишу, що 5 більше або дорівнює 2, то з точки зору теорії 5 є меншим елементом в цьому відношенні, а 2 – більшим елементом. Чому? Тому що ми так домовились. І тому що за цим твердженням, якщо я поміняю їх місцями, ну воно прийде у згоду із нашою інтуїцією, так? Із нашим розумінням. Тобто, коли ми розмовляємо про часткові порядки, менше ми завжди називаємо елементи ліворуч, а більше елементи праворуч. Якщо це входить у протиріччя із нашим розумінням, то ми це спеціально обговорюємо. Тобто в цьому випадку ми розглядаємо відношення, замість якого можемо розглядати обернене відношення, яке не приводить до нашого панічного розуміння, що тут щось не так. Все тут так. Зрозуміло? Що ми до прикладу налівати на практику? Буде ще щось. Для часткових порядків в нас є спеціальна візуалізація, яка називається діаграмою Хассе. Вона одразу дозволяє зрозуміти, як саме частковий порядок порядковує множину. Діаграма. Деякі пористи від транслітерації пишуть через ГЕС. Ну, англійською він все одно. Ну, в кожному частковому порядку одна діаграма. Тож правила побудови цієї діаграми. А. Перше, ми не малюємо петель. Петлі відповідає за рефлексивність. Ну, якщо в мене за умовою частковий порядок, то він рефлексивний і всі елементи входять у відношення самі з собою. Якщо це строгий порядок, то він ірефлексивний, жоден елемент не входить у відношення саме з собою. З контексту зрозуміло, чи є там петлі, чи їх немає. Друге. Ми малюємо зв'язки лише між сусідніми елементами. Зараз скажу, що таке сусідні елементи. Елементи
так, що вони знаходяться у відношенні R, скажімо, А менше за B, і не існує жодного елементу, що знаходиться між ними. Саме порядком воно сусіди. По-перше, вони знаходяться в цьому відношенні. І по-друге, не існує жодного елементу С. Такого, що С не дорівнює А, С не дорівнює В. І при цьому А знаходиться в відношенні, Р знаходиться в відношенні. А не існує? Не існує. Ну, якщо воно сусіднє, то між ними нема нічого. Якщо не сусіднє, то можна ще щось вплинути. Ну і третє правило діаграми. Менші елементи малюємо знизу, більше зверху. Все. Точніше, все ділиться на одиницю. Так? Тому одиниця в нас буде в самому низу. Так? Зачем точка? Ну, точка — це елемент множини. А лінія або стрілка — це зв'язок відношення. Далі. Що є сусідніми до одиниці? Ну, це двійка, це трійка і це п'ятірка. Як обов'язково розбиратися? Ну, у діаграм Хасса нема однозначного представлення, так? Тобто вона може виглядати візуально, ну, різними шляхами. Але елементи, ну, краще структурувати за певними рівнями, так? А ми на одному рівні маляємо 2, 3 і 5. Краще так. А 4 і 6 чому ми маляємо? Тому що вони не сусідні до одиниці. Між четвіркою та одиницею є щонайменше двійка. Тобто 4 ділиться на 2, а 2 ділиться на 1. Тому я малюю тут ось так. І потім в мене ще є 4, і є ще 6. 4 поділяється на 2, а вже потім на 1. А 6 поділяється на 2 і на 3. Так? Ось це діаграма Хасса для цього часткового порядку. І ви бачите, що, ну, множина структурувалась. Вона певним чином впорядкувалась. У вас є ось тут такий елемент. Над ним є елементи, що більш вагомі, над ним елементи, що ще більш вагомі. У мене питання. Так. Чи вам ми написали правильно, що більше має бути зверху, а більше знизу, і в нас п'ятерка більше, ніж четверка? Це пані шиї. А, тому що я правильно написав. Так, забійтесь так, будь ласка. Ну. X поділяє D, тоді то тільки тоді, коли D поділяється на X. Це в мене знову ключ. Це обернене відношення до відношення потім. Так? Крайність. Так. Ось так буде зовсім. У нас самі числа, а співвідношення між ними. Діаграма? Ну так, звісно. У вас бінарне відношення — це відношення між об'єктами, так? Якщо ви на цій множині задаєте відношення кратності, так, подільності, то діаграма буде виглядати ось так. Ну добре, а як буде виглядати діаграма тоді для цього часткового порядку? Перегортаєте договір ногами. І у вас буде тут одиниця,
Тут буде двійка, трійка та п'ятірка. Тут буде четвірка, тут шістка. Ну, це звичайна ситуація для обернених порядків. Так? Треба діаграму взяти і перевернути. Тому вони обернені. Добре. А якщо я розгляну нашу множину N6, та звичайне відношення менше або дорівнює. Як буде виглядати діаграма? Прямо. Со всіми буде? Пряма лінія. Одиниця менше за двійку, двійка менше за трійку, трійка менше за чотирку, чотирка менше за п'ятірку, п'ятірка менше за шістку. Шістку. Так. Тобто різні порядки задають різні форми з цієї діаграми, різні способи впорядкувати множину. І знову, чому я кажу, що це часткові порядки? Тому що тут, скажімо, є елементи, які я не можу порівняти між собою. Вони так називаються. Непорівнювані за порядком так. Тут, скажімо, всі елементи можна порівняти між собою, а тут не всі. Так? Якщо у вас є ось такий шлях, ну, завдяки властивості транзитивності, ми бачимо, що 4 також входить у відношення з одиницею. Тому що воно ходить з трійкою, а трійка з одиницею. Все добре, так? А шістка також ходить з одиницею, бо вона ходить з п'ятіркою, п'ятірка з четвіркою, і транзитивність виконується от впродовж усього шляху. Ще є питання? Чи все зрозуміло? Так. Диво вийшло. Добре, що я вам сказати? Все сказав? Так. Переходимо до інших визначень, які нам важливі. Ну, ви на цій діаграмі можете побачити, що в нас є елементи, які є знизу, найменші, да? Є елементи, які зверху, типу найбільші. Ну, в математиків не може бути типу. В математиків повинні бути конкретні визначення. Є мінімальним елементом цієї множини. Якщо не існує елементу, ще є меншим за нього. Не існує такого елементу B, що B знаходиться у відношенні я нагадую, ви посидите в голові, завжди так. Домальовуйте менше або дорівнює. А є R або А є А? Так, звісно, що. Це наслідки трьохгодинного сну. Але це хто може давати буде. Елемент А зветься найменшим елементом. Враховувати, що можливо рівність. В часткових порядках їх вже несколько може. Що? В часткових порядках їх вже несколько може бути. Елемент є мінімальним, якщо не існує елементи, що менше за А. Елемент А є найменшим, якщо він менше за всі елементи множини А. Для домінів Б. А менше за Б. Ну і аналогічним чином будується визначення максимального та найбільшого. Це максимальний. Тоді не тільки тоді, коли не існує елементу,
що є більшим за А. І елемент найбільший. Тоді, коли всі елементи з А менші за А. В чому різниця? Там може... Максимальник може бути більший, але більше. Угу. Це ми зараз доведемо. Значить, найменші елементи завжди є мінімальними. Бо якщо воно менше за всі, то, звісно, не існує таких, які є ще менші. Так. А ось навпаки, не завжди коректно. Чому? Тому що в нас часткові порядки. І в нас елементи можуть бути більшими, меншими та непорівнюваними. Дійсно, не справа така. Ну, в межах нашого відношення. Тобто, скажімо, знов таки, якщо ми беремо ось цю діаграму, то що тут є мінімальним елементом? Один. Одиниця. Те, що знаходиться з самого низу. Що є найменшим елементом? Один. Одиниця, бо вона менша за все. Що є максимальним елементом? 4, 6. От у нас є один елемент і є другий елемент. І не існує жодного елементу, які були б ще більшими. Тому 4 та 6 – це максимальні елементи. Що є найбільшим елементом? 6. Нічого. Нічого. Тому що в нас кандидати в найбільші елементи – це 4 та 6, але ми не можемо їх порівняти між собою. Чому не 5? 5 також. Я вже думав, що не побачите. У нас 3 максимальні. А чого 5? А чого 3 тоді? А що, є ще що більше за п'ятірку? 6. Я не зв'язано. За відношенням подільності? 6 не ділиться на 5, 5 не ділиться на 6. А чому найбільшого? А, як понял. Тому що яка умова найбільшого? Елемент А найбільший, якщо всі елементи множини менше його. А я не можу сказати, що в мене більше, 4 або 6. Тому що більше розуміється у термінах подільності. А 4 на 6 не поділяється, а 6 на 4 також не поділяється. Тому ці елементи не порівнюються. Тому ми не можемо стверджувати, що одна і більше за інше. Більше 5, да, найбільше. Що? Найбільше 5. Ні. Є 3 максимальних, 4, 5 та 6. І жодного найбільшого. А якщо ми беремо ось це, цей частковий порядок, зрозуміли вам, так? То тут одиниця мінімальний і найменший, а шістка максимальний і найбільший. Бо одиниця менша за всі елементи, а шістка більша за всі елементи. Так? Ну і взагалі кажучи, скільки у вас може бути найбільших і найменших елементів? Один. Правильно відповідь? Ілі ноль. Не більше. Да. Не більше одного, найбільшого або найменшого того. Ну і це два незалежні. Дві незалежні ознаки, тобто у вас може бути найбільше, може не бути, може бути найменше, може не бути. І ці два елементи не пов'язані між собою. А по-другому? Доведення. Дуже просте доведення, але воно ілюструє ідею, якою ви також повинні користуватися у своєму житті. Отже, якщо в нас множина А немає найменшого елемента, або має один найменший елемент, то все добре. Твердження виконується.
припустимо, що вона має два різні найменші елементи. Сказати про їх відношення між собою. Ну, якщо А найменший елемент, то він менше за будь-який інший елемент множини А. Наприклад, за штрих. Тобто, за визначенням найменшого елемента, А повинен бути менше за штрих. Так? З іншого боку, А штрих – це теж найменший елемент, і він повинен бути менше за всі елементи з А. Великого. Зокрема, менше за А маленький, так? Тобто бачимо, що А у вас менше за штрих, А штрих менше за А. А оскільки це відношення часткового порядку, і воно повинно бути антисиметричним, згадуємо умову антисиметричності, якщо ось ці дві умови виконуються одночасно, з цього випливає, що А повинно співпадати за штрих. Але ж це два різні елементи, вони не можуть співпадати. Маємо протиріччя. Ну, відповідно, у вас не може бути двох найменших елементів. А тому і трьох, і чотирьох, і п'яти, і взагалі більше двох. Да? Ось. Значить, тут в певних джерелах найменші і найбільші елементи називають інфінумами та супернумами. Ось, в матанівості поняття вже ввелись. Але там розглядається більш тонка ситуація, коли у вас не частково впорядкована множина, а підмножина в частково впорядкованій множині, і ви її обмежуєте зверху або знизу. І тоді оці інфінуми і супремуми, вони можуть виходити за межі вашої підмножини. Вона може бути не належати їй. Але в тому ж матані ви можете побудувати послідовність, так, лімітом якої буде оцей інфінумом і супремум, який виходить за межі вашої множини. Ось. Ну, ми таких ситуацій розглядати не будемо, але ну, ідеологія така сама. Терміни такі самі, ідеї такі самі, конструювання всього, чого можна вигадати, воно таке саме. Ня? Ня. Чи є по цьому питання? Потім питання будуть в мене. Я б цього прослухав, але одиниця це ж найменше, так? Ну, для цього в порядку це найменше елемент. Для цього в порядку найбільше елемент. Для цього в порядку найменше. А якщо я візьму, скажімо, множину цілих невід'ємних чисел, то там одиниця буде ані найбільшим, ані найменшим, ані мінімальним, ані максимальним, бо є двійка, яка менша за одиницю, і двійка, яка більша. Ня? Ня. Добре. Ще питання? А от в тому відношенні у нас буде найбільше? Ну, типу, якому? Которое ви написали. В цьому? Да. Ні. Окей. Тому що воно не обмежене зверху. Ну. Значить, поки що все нормально. Ну, якщо побудувати діаграму Хасса, да, то буде 0, 1, 2, ну і так до нескінченності. Да? Для будь-якого натурального числа завжди можна пред'явити натуральне число, що є більшим за нього. Це не матеріал. Нічого. Ні, це, вибачте, це аксіоматична побудова множини натуральних чисел. Ну, якщо хтось не знає, то теорема про те, що 2 плюс 2 дорівнює 4, має номер 1000 з гаком в підручниках аксіоматичної арифметики. Ну. Тобто все починається з двох аксіом ПНО. У вас є 0 або одиниця, в деяких країнах по-різному, чи є найменшим натуральним числом. Так? І якщо у вас є n натуральне число, то n плюс 1 – це також натуральне число. А що таке n плюс 1? Є різні способи сконструювати. Ну, там, множина нащадків Норберта Віннера, ну, є порожня множина, є множина, яка містить порожню множину, є множина, яка містить порожню множину, і множина, яка містить порожню множину.
Ну, понятно, ну а дальше? Він вводить спеціальну операцію додати множину до себе, так? Називається множина нащадок. І тоді множина натуральних чисел моделюється послідовністю множин. Порожня. Нащадком порожньої множини є. Множина, що містить один елемент порожньою множиною. Нащадком цієї множини є порожня множина. І множина, яка містить порожню множину, так. Да. Ні. Множина, яка містить множину і порожню множину. Ну так, об'єднання цієї множини та її самої. Так. Тут вже буде два елементи. От. Тут далі буде... Раз, два, ще. Так. Це модель числа 3. Ви пропустили ще. Ще щось? Да. Третій. Третю множину ви пропустили. Просто пустая. Ну, вторую в смысле. Да, просто пустая. Так, ось воно. Это третья. Ні. Ну, но там две, получается, два элемента. Ну, я буду это сейчас для цієї множини. А, да, звісно. Не про... Так. Ось я беру ці два елементи і додаю ще множину до цих елементів. Да. Ми маємо вже три елементи. Ну і ось так кількість елементів в множині цієї послідовності буде відповідати натуральним числам. Це аксіоматична побудова моделі множини натуральних чисел, але це все дуже складно. Бачите, я сам плутаюсь. Ось. Коли хтось з вас буде займатися теоретичною математикою, то ви це все ще вивчите. Нам би поки що з наслідками. Так, добре. Ні, ще не буде. Так, з цим всім питань нема? Нема. Добре. Не читайте. Малесеньке підтемпа. Ні. Один з моїх улюблених стікерів. Нау. Ми будем перерывать стол? Только что. Індуковані порядки. Ну що таке індукованість? У вас було щось маленьке, ви з цього побудували щось побільше. Ну, з маленького перейшли до великого, це індукція. Так ось, нехай у вас є... певні частково впорядковані множини, на кожній з яких задано свій частковий порядок. У нас n таких множин, і це все n. І розглянемо на карті вдобуток цих множин. Скажімо, я розглядаю вектори над множиною дійсних чисел, так? Кожна координата належить певній впорядкованій множині, а саме множині дійсних чисел. А тепер питання, як мені порівнювати ці вектори між собою? Чи можу я певним чином сказати, що один вектор є більшим за іншим? Ні. Да. Ну, по модулю. Можу. Але це можна зробити різними шляхами. І два найпотужніші шляхи для такого порівняння, ми зараз їх побудуємо. Відношення домінування. Ну, зараз, після виходу 50 відтінків сірого на екрані, треба дуже обережно з цим словом. Ну, англійська мова. Воно більш так смакливо. А, так ось. Воно позначається. Ось так, це як менше або дорівнює, але не пряме, а таке вигляд. Що? Рівняння. Це було.
Що на матані було? Я думаю, що на матані там інший зміст, цей символ. Да. Да. Типа як буква С, тільки приплюснута, да? І ще викладався, так, кукла С, таке. Так ось. Вектор АН домінується вектором B1, BN, тоді та тільки тоді, коли кожна координата вектора B більша за вектор А. Я ж не вижу. Причому ці координати беруться кожна зі своєю межиною і порівнюються за цим частковим порядком. Майже очевидно, що можна тут зробити, так? Якщо треба порівняти два вектори, але якщо в одному всі координати більше за інший, ну то він більший. Так? Якщо одна більша, а вторая менше. А тоді вони не порівнюються. І є дуже цікаві комбінаторні задачі, пов'язані з межиною таких векторів. Але на них, мабуть, мене часу вже зовсім. Де це використовується? Ну, таких очевидних застосувань. Теорія прийняття рішень. Тобто у вас є певні критерії. Оці множини А, І, вони відображають ці критерії. Ось. І у вас є певні рішення. Ви повинні прийняти якесь рішення, і воно дає оцінки по цим критеріям. Так? Так ось, якщо для одного рішення у вас буде ось за всіма критеріями краще за інше, ну то ви його залишаєте, а те більш погане викидаєте. Тут домінування за Парето, так званого. Ось. А якщо у вас є два рішення, які відношенням домінування не пов'язані, от серед них певним шляхом вже потрібно обирати краще, і там своя математика. Будується цільова функція якась. Так. А, якщо всі аїти равні баїти, тоді це ж не домінірує, це просто еквівалент. Ну, оскільки це частковий порядок, він серед іншого включає себе випадок і зберігається. Ну, так, мабуть, цієї трошки не хватить. Ну, наряду з частковими домінуваннями треба розглядати і строгі домінування, так? Тобто ми повинні виключити можливість рівності двох векторів. Коли в мене два вектора не рівні? Ну, якщо вони не рівні. Коли існує така координата, в якій одна, значення в одному векторі строго більше за значення іншого вектора. Або просто вони не дорівнюють один одному. Тоді вектори не дорівнюють один одному. Англійська версія. Strict product order. Вау. Ну це знову, це так, строго менше, або так, Значить, ми кажемо, що вектор A1, AN строго домінується вектором B1, BN, тоді та тільки тоді, коли, по-перше, вектор A1, AN не строго домінується вектором B1, BN, є паралельно з цим, існує така координата І, в якій АІ не дорівнює БІ. Всі умови достатні. З цього випливає, що всі АІ не більше за БІ, з цього випливає, що існує місце, де воно строго більше. Наше буде виникати відношення домінування. Ну, скажімо, в теорії булових функцій, досить незвично, воно виникає. Ось. Там ще десь буде якісь комбінаторні застосування, тому я вважаю, що це потрібно його сформулювати саме на початку. Ось. Так, з цим, здається, все зрозуміло. Дома доведіть, що побудоване таким чином відношення дійсно є частковим порядком. А ось таким, що воно є строгим порядком.
Далі. Лексикографічний порядок. Англійською так само. Я зазвичай напишу англійські терміни, якщо вони майже долітерно повторюються в українці. Ми його будемо позначати менше або дорівнює з індексом L. Ну, взагалі кажучи, нема певного універсального призначення для лексикографічного порядку, ми будемо так його позначати. Отже, ми кажемо, що вектор A1, AN лексикографічно менший за вектор B1, BN, якщо А1 строго менше за відношенням 1 до B1. Або А1 дорівнює B1. А, стоп, або. Так. Но при цьому А2 строго менше у відношенні 2 за B2. Або А1 дорівнює B1 і А2 дорівнює B2, але А3 буде строго менше за відношенням 3 до B3. А можете це все спочатку? Спочатку. Є в тебе два відношення. Це слова у словнику. Відкрию секрет. Так? Як ми порівнюємо слова у словнику? Ну, по-перше, ми дивимося на першу літеру. Якщо перша літера менше за першу, то це слово усе менше. Так? Якщо перші літери співпадають, я дивлюсь на другу літеру. І якщо в першому векторі вона менше за другу, то це менше. А якщо перші дві літери співпадають, я дивлюсь на третю. Так? Ну, або... На четверту. На четверту, або на п'яту. Ну, і різниця лише в останній умові. А1 дорівнює B1. Так, це три крапки великі, так? І построєння кількість символів. Або АН мінус... Що? Ні, кількість символів. Кількість одинакове. Яка кількість символів? Кількість символів в слові. Ну, тут у нас вектори однакові довжини. Але це відношення природним чином розповсюджується на слова домінів. А мы можем сравнивать, ну, как вы называете, их вектора, если у них разное количество элементов? Ты можешь сравнивать будь что. И наступные полупары я тебе это сформулирую в качестве фундаментальной теории. Ну, а пряма відповідь на твоє питання. Ну, якщо ти береш множину всіх слів, ну, вже, і будуєш бінарне відношення, яке задовольняє вимогам рефлексивності, антисиметричності, транзитивності, поздоровляє, ти їх можеш порівняти. Бачите, тут ми вимагали строго менше, тут ми вимагаємо менше або дорівнює, тому що ці слова можуть співпадати між собою. Якщо ви тут залишите строго менше, ну, це буде відношення строгого лексикографічного порядку. Я вже не буду виписувати. Я ще раз зафіксуйте. Це відношення, ну, як слова у словнику. Так? Воно часто використовується, скажімо, ну, в алгоритмах сортування. Ну, є такий radix sort, коли ви сортуєте числа за цифрами. Спочатку за першу цифру, потім за другу, за третю, за четверту. Ну, по суті, воно відбудовує лексикографічний порядок. А можна вопрос? А що у нас буде більше, слон або слоненята? Ну, якщо в тебе слова різної довжини, то ти йдеш, порівнюєш літери, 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 літери. Якщо всі літери співпадають, а друге слово більше за перше, то воно менше. Ну, більше. Слово меншої довжини є меншим за слово більшої довжини. Так? Але спочатку ми все одно перевіряємо префікси. Ось. Ну і, ну... Зафіксуйте це, мабуть, якось. Тобто це лексикографічний порядок, от, сформульованим чином, переноситься на множину всіх слів на завдане повторення. Навіть довільної довжини. То спочатку ми перевіряємо префікси, які є однакової довжини, а потім перевіряємо довжину. Якщо у вас слово починається з одних і тих же літер, але потім одне слово закінчується іншим, то довше слово є більше. Так.
А ми брали слова і словник це як приклад, чи це тільки для слова слів і використовується? Ну, а що таке слова? У вас довільний алгоритм є слово. У вас, ну, майже будь-який, ну, хто тут Java вивчав якось? Є таке поняття, як серіалізація. Ви довільний об'єкт перетворюєте у рядок. Так? І потім можете його писати, зчитувати і перетворювати обратно на об'єкти. Ну. А потім, мабуть, у п'ятницю, я вам доведу, що взагалі все, що ми можемо з вами зробити, це лише слова над певними алфавітами. Ось. Так, добре, по цьому питанні є. Знову таки, Олексій навправо, доведіть, що ось ці два введених відношення є частковими порядками. Строго, конкретно доведіть, що вони рефлексивними, антисиметричними і транзитивними. Перерва.